Ризик відверто є. Якраз дякую за гарне запитання. Думаю, що Вадим Анатолійович теж захоче сказати декілька слів з цього приводу. Ризик є. Тим силам, які не бажають Україні добра, про які ми з вами обоє розуміємо, правда, потрібен Франц Фердінанд, який слугував першопричиною початку Другої світової. Я не буду усугубляти і нагнітати ситуацію, але є безперечне право віруючих України на вільне віросповідання, тобто є люди, які вірять в Бога, і шлях до Бога лежить через саме оцю конфесію, які ні в чому не винні, вони дійсно щиро вірять в Бога і йдуть в цій ході. А є інші люди, які, мені здається, дуже далекі від Бога, насправді, які роблять все і використають будь-який привід, навіть самий цинічний, для того, щоб здетонувати ситуацію всередині держави. Тому я хочу наголосити, що Служба безпеки, зокрема, робить усе можливе, щоб розуміти ситуацію, пов'язану з подіями і з хресним ходом, і відстежує ситуацію по тих групах, називаємо так, або структурах, які зацікавлені в дестабілізації або в можливості використання хресного ходу для дестабілізації ситуації в нашій державі.